Вітаю в ефірі програма «Студія Плюс». У ній ми обговоримо лише цікаві, актуальні та корисні теми сьогодення. І сьогодні 25 серпня. Насправді дуже доволі таки цікавий день, цікаві свята будуть. Але розпочинаємо з традиційного історичного флешбеку. І саме будуть дати із доби Козаччини стартувати. Адже в 1604 році вже Дмитрій І з польсько-українським військом почав похід на Москву. А вже 1621 року в табір під Хотором на допомогу королю Владиславу проти турків було надіслано 45 тисяч козаків на чолі із Яцьком Бородавкою. Власне, ці дві битви, вони запам'яталися в історії України і положили собі величезний камінь взагалі на добу Козаччини, яка, власне, і стартувала саме у цих роках. Так, а ось у 1792 році відбулася така подія. У місто Терм'юк прибула задунайська козацька флотилія. І там саме через 100 років вирішили в пам'ять про цю подію спорудити пам'ятник запорожцям. Також цікава важлива подія щодо історії України сталася в 1918 році. Адже саме тоді вийшов в обіг і взагалі в продаж перший номер відредагованої Янком Купалої газети «Звон», тобто «Звін». Нагадаємо, що саме газета «Звін» на території Західної України вважається першою позацензурною газетою. Вона є незалежною, однак функціонує і до наших днів, але бере свій початок із 1918 року. Так, ну а зараз пропоную перейти до тих відомих українців, які народилися саме цього дня. Зокрема, у 1868 році народився старшина дієвої армії УНР Сергій Ізотов. Окрім нього, також у 1905 році народився Абрам Михайлович Луфар. Це відомий український піаніст та педагог. Окрім того, він ще був заслуженим діячем мистецтв Української Радянської Соціалістичної Республіки. Можна також додати, Діно, що сьогодні народився один відомий поет, якого ми з тобою учили ще навіть і у школі. А саме сьогодні народився Павло Загребельний, 1924 року народження. Говорячи про нього, слід сказати, що він також є лауреатом Державної премії Тараса Шевченка, а також свого часу був і депутатом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так, дійсно, чудово, що ми його вивчаємо зараз у школі, адже він дійсно багато чого вклав в розвиток України. А я продовжу перелік відомих українців, які народилися саме цього дня. Зокрема, також у 1938 році народився Борис Михайлов. Це відомий український арт-фотограф, який на сьогоднішній день живе у Берліні та Харкові, також перебуває. Він вважається класиком сучасної фотографії, ось засновником такого мистецтва в Україні. Так? Можна сказати, частково наш з тобою колега. І завершує історичний флешбек ще одна відома особистість 1940 року народження. Це Микола Жулинський, український літературознавець, також політик, директор Інституту літератури в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Також він є і академіком НАН України. До речі, варто зазначити, що саме сьогодні, не сьогодні, а в Україні в останню суботу серпня відзначається дуже таке цікаве свято – це День авіації. В цьому році воно припадає на 26 серпня. І ось трошки далі ми поговоримо про це свято детальніше з нашою гостею. Вона нам розповість про таємниці та будні українських авіаліній. А просто зараз на черзі наша традиційна рубрика «Обличчя Черкащини». Холодний Яр – майже містична територія, овіяна славою і легендами. Кожен куточок цього унікального краю дихає історією і звитягою, зачаровує красою. Сюди приїздять зміцнити український дух, долучитись до яскравого дійства і відчути себе представниками гордої і нескоренної нації. Саме тому кожен українець має тут побувати хоча б раз у житті, вважає Леся Островська, директор музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір». Віднедавна її величають берегиною Холодного Яру. Обійнявши посаду керівника типового закладу громадського харчування, вона за кілька років зробила його центром відзначення українських свят, вшанування героїв колишніх і теперішніх війн, місцем української сили. Я вдячна долі, що я там мала змогу працювати і маю змогу працювати, тому що створила музейно-етнографічний комплекс. Нашою родиною була побудована церква, тому що всі заходи, які відбуваються в Холодному Яру, вони відбуваються і я завжди допомагаю з моєю допомогою. Я почала відроджувати українські традиції, ми почали робити фестивалі, ми почали вшановувати героїв Холодноярської республіки. На даний момент
Я розумію, які герої Холодноярської республіки були сильні і відважні. От вони дуже любили жити, вони були життєрадісні, вони хотіли, мабуть, збирати врожай, народжувати дітей, але більш за все вони любили Україну. І от саме заради цього вони гинули. Але це ж питання не завершене, і тут зараз такий йде конфлікт. Я так розумію, що зараз іде війна, а в нас війна на наших кордонах, у кожного на кордоні є війна. Зважаючи на те, що місце тут незвичайне, і гостей зустрічають по-особливому. Тут пахне свіжим хлібом, димом від козацького вогнища, чебрецем і вірою. Вірою і надією в Україну, яка постає з глибин Холодного Яру. Тож і мрії народжуються відповідні. І от я мрію, що війна, яка вже продовжується більше 300 років з нашим одвічним ворогом московським, я мрію, що вона завершиться на нашому поколінні, щоб вже не завершували і наші діти. І ми маємо перемогти. Як то кажуть, давайте зариємо топор війни, але разом з ворогом. Знаєш? Я мрію про те, щоб завершилася війна. Я мрію про те, щоб не вбивали наших кращих синів. Я дуже мрію про те, щоб ті, хто воюють, щоб всі повернулися живими. Я мрію про те, щоб атовці, які повертаються, щоб у них тут було достойне життя і достойна робота. Я дуже мрію, що ті люди, які від'їхали за кордон останніми роками, рік-два від'їжджають найкращі, фактично, наші мізки інтелектуальні за кордон, щоб вони повернулися, щоб тут була достойна оплата. Я мрію про те, щоб наша держава, керівництво шанувало і любило тих українців, які фактично тут зараз воюють і кожен на своєму полі бою. От я мрію про те, щоб Україна була цілісна, і справді достойна, і щоб нас поважали в усьому світі, і ми самі себе поважали. І мрію ще дуже, щоб Революція Гідності, яка відбулася, щоб вона була, я не можу сказати, що вона була марною, але вона не завершена. І щоб не вбивали кращих синів. Тобто, в нас ще є дуже багато що зробити, і я рада, що це на наш вік припало, і ми можемо себе реалізувати по-різному. Тарас Шевченко у своїх віршах назавжди утвердив думку про те, що Холодний Яр – це місце сили, яка раптом прокинулась і втілилась у нездоланне прагнення до волі і щастя. Тож все замріяне тут обов'язково здійснюється. Як важливо дослухатися до голосів поетів, тих справжніх синів своєї землі. Володимир Затулий Вітер передбачав долю України. Шкода, що не дослухаються до митців тоді, коли вони живі. Згадаймо, 2013 рік, 11-ті затулевітрівські читання. Ярослав Теряник декламував вірші улюбленого поета, а через 2 роки він знову прийшов сюди, будучи добровольцем української армії. Цього разу Ярослав Теряник мав приїхати у відпустку, але через загострення ситуації на сході України цю поїздку було відкладено. А батько нашого бійця-патріота Валерій Павлович разом зі своїм товаришем Анатолієм Банним, головою Полтавського обласного товариства політв'язнів і репресованих, син якого теж на війні, збирався цього дня з волонтерською місією туди, де воюють хлопці, захищаючи рідну землю. Дуже складно казати за свою дитину. Пішов добровольцем 10 листопада. У 2014 році на свій день народження, 10 листопада, якраз йому виповнилося 20 років. Пішов у військкомат і сказав так: я йду захищати свою батьківщину. Я попросив його подумати гарно, а він сказав: це моя доля, буду розпоряджатися з нею. Зараз веде вже 2-й рік майже. Активно бойові дії. Ярослав Теряник народився на Полтавщині, тож його родина підтримує зв'язки з земляками. Ми часто допомагаємо і буваємо, коли бувають і перестрілки, і коли ми ночували у кутках, то сепаратисти підходили порядка 50 метрів і гатили з гранатометів, то брали участь у відбитті цих, скажімо, нападів на українських воїнів. Тому це справжня війна, фактично визвольна війна українського народу проти Росії, яка не хоче зі своїх пазурів випустити Україну. Тому що без України фактично немає Російської імперії. Тому саме із-за цього йде війна, за душі нашої української нації. Батьки дітей, які нині на війні,
Як їм живеться? Неможливо про це розповісти простими словами. Їх просто немає. І все ж, як можуть, допомагають своїм синам, моляться за них, вірять у перемогу. Були в нас полтавчани, так як він родився в Полтаві, йому наплели, вплели оберіг. От. Він дзвонить і каже, мені оберіг треба не один, мені багато. Вони ніч не спали, плели, ангелочки їм. Ми передали, вислали посилкою. А тепер полтавчани зробили, вишили великий рушник. Ну, він не рушник, можна його назвати, він 5 метрів, а може навіть і більше. От вишивають, щоб була дорога від Канева до Сходу. Дуже тяжко переживати оце все. Вчора зателефонував, що їдемо в бой. Бой якийсь сильний. До сих пор немає дзвоника. Одним випала доля захищати свою землю, іншим бути волонтерами. Кожен має робити свою справу. І обереги, вірші, пісні, як же вони важливі для наших бійців. Піднімають дух, додають сили. Сьогодні 14-й Задолуїтківське читання. 14-й раз приймає Канівщина, Канівська земля, гостей із Київщини, Сумщини, Полтавщини. Як зазвичай, приїздить сюди кожна людина, яка пошановує творчість Володимира Задолуїтра. Щороку завжди поряд з нами приїздив вшановувати пам'ять Задолуїтра Торяник Ярослав, навчаючи ще в училищі Канівської культури і мистецтв. Прошлого року навіть на кілька днів він був у відпустці, який зараз перебуває на війні на Сході, і теж він знайшов кілька годин для того, щоб приїхати на цю святу землю, на це обійстя і пошанувати творчість Володимира Задолуїтра. Я низько кланяюся цій дитині, я низько кланяюся всім захисникам вітчизни, які зараз воюють, захищають нашу Україну. Не бути рабом, вчили рідні батьки, тому став борцем за свободу таким. Ні кроку назад, ні шматочку землі. Зубами рву глотки катів москалів. За рідну землю, за рідну країну, за очі світ край, за батьків, за родину, за волю народу, життя без кайданів, за кров, що лилася в боях на Майдані. Я буду боротися з бойовиками, за рідного тата, за рідну маму. І доки не знищу москальського ката, і зброєю буду всіх вас захищати. Я вже не дитина, не юнь босонога. Гартоване серце і душа у тривогах. Я воїн, боєць. Так, я син свого роду. Боротиму мир для свого я народу. Спасибі тобі, сину наш Ярославе. Теряників рід, гідно і велично славиш. Гордимось тобою, наш рідний юначе. Нехай буде завжди життєва удача. Нехай тебе Яно завжди оберігає. В молитвах щоденних ми Бога благаєм. Щоб ти переможно зборив всі сили злі. Щоб згинула нечисть уся на землі, щоб матінка Божа тебе оберігала, від куль боронила своїм покривалом. А ми тебе, рідним, зуміємо чекати, щоб з миром вернувся в свою рідну хату. Ми чекаємо наших захисників живими і з перемогою. І наступного разу віриться на Задолуїтрівські 15-ті читання прийде Ярослав Теряник зі своїми друзями. І не буде вже війни в Україні. І нарешті побачимо мирне небо і читатимуть патріоти на вільній землі вірші Володимира Задолуїтра і звучатимуть веселі пісні над Україною. Очах. Я
що маю, віддав би я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Можна так хотіти, щоб всю ніч чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так се дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. Суботу серпня в Україні відзначається дуже цікаве свято – це День авіації. Тож саме завтра ми будемо вітати військових та цивільних авіаторів, а також працівників авіаційної галузі. Саме тому сьогодні до нас у студії завітала дуже цікава гостя. Вона – одна із найпрекрасніших представниць авіаційної галузі. Як ви думаєте, хто б це мав бути? Ні, не думаю, ми не будемо робити з цього секрет і відразу представимо нашу гостю, адже сьогодні до нас на гостини завітала стюардеса міжнародних авіаліній України. України Мар'яна Бабецька. Вітаю нас в студії. Вітаємо, так, тобі нас у студії. Насамперед хотіли тебе запитати, розкажи, будь ласка, де саме ти працюєш і чи відзначається в вашій компанії День авіації, ось таке свято? Я працюю в міжнародних авіалініях України як бортпровідник. Це для нас більш така професійна назва, стюардеса – це назва більше в народі. Чи відзначається у вашій компанії це свято? Якісь, можливо, корпоративні вечірки або щось на кшталт цього? Так, ми відзначаємо всі свята, які пов'язані з нашою професією, зокрема і це свято. Як саме відзначаємо, проходять різні свята, в них беруть участь самі представники авіації і показують свої таланти. Також ми приймаємо вітання від нашого керівництва, подарунки. Завжди всім представникам нашої авіакомпанії на такі свята приходять подарунки.
Скажи, будь ласка, як ти взагалі як давно ти працюєш у цій сфері і чому вирішила себе взагалі в ній спробувати? Що тебе наштовхнулося на це? Цікаве питання. Якби багато аспектів мене наштовхнули на це. Працюю я вже майже рік. Так вийшло, що для мене я раніше не думала про цю професію, але коли мені довелося міняти в житті дещо, то я випадково дізналася про те, що зараз в авіакомпанії проходить набір, тобто рік тому, і вирішила себе спробувати, тому що це досить цікава професія, думаю, кожен зі мною згодиться. Так, звичайно. Ти пройшла конкурсний відбір, якщо я правильно зрозуміла, так? Взагалі, з якими критеріями оцінюють дівчат, за якими критеріями обирають претенденток? Кого можуть, наприклад, прийняти на роботу? Тут думати довго багато не треба, треба просто зайти на сайт авіакомпанії і в розділі вакансії перечитати вимоги до претенденток і претендентів також на цю посаду. А саме це вік від 21 року і також до 28, якщо не помиляюся. Це громадянство України обов'язково. Також наявність диплома про вищу освіту, знання трьох мов – української, російської та англійської – на розмовному рівні, і приємна зовнішність, а також стресостійкість, без якої в нашій роботі ніяк не обійтися. До речі, такого запитання, як же ж навчаються стюардеси або бортпровідники? Або досить часто мені ставлять це запитання. Люди думають, що для цього треба спеціально поступати в вищий навчальний заклад, але насправді ні, тому що наша авіакомпанія, а також інші авіакомпанії мають власний навчальний центр, де проводиться навчання на бортпровідників. Навчання проходить близько 1,5-2 місяці. Після цього ми проходимо стажування в рейсових умовах. Нас вводять уже бортпровідники зі стажем роботи. І після цього ми починаємо самостійні польоти. До речі, що входить в основні обов'язки бортпровідника? Можливо, на перший погляд може здатися, що у нас не так багато обов'язків, але насправді це не так. Завжди в рейсі нам навіть не вистачає часу, і ми працюємо в умовах обмеженого часу і повинні все дуже чітко розраховувати. В наші обов'язки входить, по-перше, це підготовка до рейсу. Ми до того, як прийти на рейс, вже повинні знати, скільки людей у нас повинно бути, на якому літаку ми летимо. Також особливості даного літака, можливо, якісь поломки, які будуть нам впливати на нашу роботу. Вже безпосередньо в аеропорту ми проходимо короткий брифінг, де обговорюємо нашу підготовку, аспекти підготовки до рейсу. Потім проходимо на літаку. Наша робота починається із перевірки аварійно-рятувального обладнання, а також прийому засобів обслуговування пасажирів. Потім ми проводимо security check, тобто проходить повна перевірка літака на предмет будь-яких, можливо, предметів, які не повинні там знаходитися. Без security check літак вилетіти просто не може. В рейсі наше основне завдання – це забезпечення безпеки пасажирів, це обслуговування пасажирів їжею та напоями, а також надання медичної допомоги. Після рейсу – це здача засобів обслуговування і також допомога пасажирів в будь-яких питаннях на літаку. Розкажи, будь ласка, чи не боїшся з кожного разу, піднімаючись на борт літака? Чи нема в тебе страху польотів? Насправді, коли я літала пасажиром, я якось більше боялась, тому що ти сидиш, ти вслухаєшся в ці звуки, можливо, там десь літак трусить, турбулентність.
Коли ти працюєш, ти, по-перше, весь час зайнятий і практично не звертаєш на це уваги. Тобто самих польотів я не боюся і ніколи не боялась, хоча були такі ситуації, коли було страшно, тому що якщо погані погодні умови, то літак може добряче потрясти. А як заспокоюєш, власне, всіх тих? Ми повинні заспокоювати пасажирів своїм впевненим виглядом і словами про те, що все буде добре. Ми літаємо щодня і... Вакарчику привіт! Так. І нічого з нами не трапляється, все буде добре у нас. Ми їх просто переконуємо в тому, що все буде добре. А ще таке запитання, а чи пілоти? Ти літаєш постійно з одними тими самими пілотами, чи все-таки тут уже від рейсу залежить? Ні, у нас наші екіпажі постійно різні. Різні пілоти і різні бортпровідники. Тобто кожного разу, приходячи на роботу, ти знайомишся з різними людьми? Так. Але ж тобі потрібно встигнути спрацюватися, так? Якщо, наприклад, одна команда, ви вже знаєте, як його звати, як працювати. Саме так. Це дуже важливо. Етап спрацювання починається вже на брифінгу, про який я згадувала. Люди знайомляться, вже якось оцінюють один одного, і ми повинні дуже швидко спрацюватися. Це повинна бути риса характеру кожного бортпровідника, вміти спрацюватися з іншими людьми на рейсі. Угу. Я чомусь завжди думаю, що власне є єдина команда на літаку, яка постійно літає за одному літаку, але все бачите якось інакше. Так, а розкажи, будь ласка, чи були якісь смішні, бо, можливо, кур'єзні випадки на борту під час польотів? Можливо, щось з пасажирами цікаво ставалося? Щоб сказати, щоб саме смішні, зазвичай рейси проходять звичайно. І це дуже добре. Це дуже добре. Якщо без якихось випадків, то це прекрасно. Так? Це прекрасно. Це просто ідеальний рейс. Щоб всі були здорові, щоб команда була спрацьована. Можливо, є якісь смішні ситуації, але вони не наскільки смішні. Мені запам'яталися. Щоб я могла зараз про них згадати. Зрозуміла. Розкажи, будь ласка, які є плюси і мінуси у цій роботі? Що позитивного ти можеш для себе винести? Що, наприклад, дуже подобається, хотілося б, можливо, змінити? В роботі насправді є і плюси, і мінуси. Ти маєш на увазі... Що хорошого? Що тобі, наприклад, подобається? Які бонуси для себе? Що мені подобається в роботі і що не подобається? Подобається. Це, по-перше, ніякої рутинності. Тобто кожен день він різний. Ми не працюємо, як звичайні люди, з 9 до 6. У нас кожен день не схожий на попередній. Для мене це плюс. Також можливість побачити інші країни. Для мене це плюс. Бонуси від компанії, соціальний пакет, офіційне працевлаштування, а також... Одна із найвищих заробітних плат в Україні. Великий плюс. Можливість познайомитися з різними людьми. Мені теж подобається. Робота в команді подобається. А із мінусів я б назвала, можливо, те, що інколи буває важко з таким графіком, коли у нас і нічні, і денні зміни, інколи ми працюємо дві ночі підряд. Буває дуже важко фізично, але потім нам дають практично завжди достатньо часу для відпочинку. Із мінусів також, можливо, те, що на рейсі можуть бути різні непередбачувані ситуації. Ти абсолютно ніколи не можеш бути готовим до того, що, наприклад, комусь може стати погано або ще якась ситуація. Ну, ось ця, можливо, непередбачуваність трошки викликає деяке хвилювання. І стрес, можливо, так? Так. Ну, а також різні пасажири. Це, звичайно, що велика вірогідність конфліктів. Угу. На рейсі треба бути дуже... Гнучкою в характері, дуже так? Гнучкою. Угу. Треба шукати підхід до кожного. Угу. Ну, власне, цьому, мабуть, і участь на цих, власне, курсах, коли там за півтора місяця. Це, скоріше, так, нас, звичайно, що стараються цього навчити, насправді, часу не так багато, тому це повинно бути в кожного в характері.
А чи пам'ятаєш ти свій перший, власне, політ вже в ролі бортпровідника? А, так, пам'ятаю. І звідки це був рейс? Цього я не пам'ятаю. А звідки пам'ятаю, куди не пам'ятаю? Я пам'ятаю, що це був дуже хвилюючий рейс, але насправді я відчувала вже себе набагато краще, ніж коли літаєш з кимось, під чиїмось керівництвом, тому що ти вже робиш все сам, хоча ти ще всього не знаєш, тому що багато нюансів. Але ти можеш запитати, і тому, починаючи з самостійних рейсів, мені робота почала більше подобатися. А останній твій рейс куди був? Це було... Я думаю, що це була Анталія. Анталія. До речі, куди ти оце, в основному, в які країни літаєш? Це кожного разу різні країни, чи все ж таки є такі визначені напрямки, які закріплені за тобою? У нас ні для кого немає закріплених напрямків. У нас дуже багато бортпровідників, більше тисячі. І система сама визначає, тобто розподіляє рейси по людям, незалежно від їхнього імені або положення в авіакомпанії. Тому рейси бувають зовсім різними, і ти ніколи не знаєш, ну, куди ти полетиш. В кінці місяця, кожного місяця, ми отримуємо свій графік і вже приблизно бачимо, які рейси у нас будуть. І, але все ж таки це не остаточно, і вони можуть змінюватися. А ще таке запитання, власне, оскільки ти кажеш, що відпочинку дуже мало. Як ти от відпочиваєш від того, аби від неба, від того, аби десь на землі відпочити і перевести дух? Ну, насправді, відпочинку у нас, я не кажу, що у нас його мало, його рівно стільки, скільки визначено в законі. Тобто, ми повинні відпочивати не менше 12 годин. Я маю на увазі, що відпочинок після, наприклад, нічних рейсів буває, займає весь час вільний. Також ще із бонусів в нашій професії – це відпустка, яка одна із найдовших із усіх професій, тому що вона може тривати до 54 днів на рік. Нічого собі. Нічого собі, дійсно. Це дійсно. Приємний бонус, насправді, так. В професії. До речі, компанія робить ще якісь бонуси для працівників своєї компанії, так? В вигляді, можливо, якихось знижок на квитки або щось на кшталт цього? Так, звичайно. Це один із найприємніших бонусів. Це можливість літати нашими рейсами практично безкоштовно, порівняно із їхньою ціною справжньою. В будь-яку країну, так? В будь-яку країну, будь-який рейс, який у нас є, ми можемо літати по хороших знижках. А чи бувало таке, що ти коли летиш вже, власне, по квитку, вже після того бачиш бортпровідника і думаєш, ага, оце вона робить не так, а оце вона робить так, а я тут краще? Власне, я літала пасажиром тільки декілька раз. І так, звичайно ж, я оцінювала їхню роботу. Звичайно ж, я дивлюсь на це збоку і думаю, я аналізую для себе, що, можливо, так краще не робити. Це дуже корисно подивитися збоку на когось, тому що ми всі навчені однаково і практично однаково всі все робимо, і тому це може бути корисно для нас подивитися так збоку, щоб менше помилок допускати. А ще таке запитання, як можеш порівняти, власне, ось українські міжнародні авіалінії з світовими, наприклад, там і Люфтганза і так далі? Які тут я би задоволенням порівняла їх, я дуже хочу полетіти іншими авіалініями, щоб порівняти. Тому... Тобто ти ніколи не літала іншими авіалініями? Іншими авіалініями не літала, тому... Як тільки полечу, тоді відразу ще розкажу. Розкажи, будь ласка, де ти вже встигла побувати? В яких країнах ти зупинялася, можливо, після рейсів? Наприклад, нічні були рейси, так що в тебе була можливість погуляти в цій країні, до якої ви летіли. Розкажи. Так, було декілька країн. Для початку скажу, що не всі рейси з можливістю виходу із літака. Більшість рейсів, так би мовити, розворотні, коли ми летимо в країну і відразу ж після підготовки літака летимо назад в Київ. Але є у нас ті ж рейси, які більш дальні, у нас із відпочинком. Вибачте, літали в Грузію, в Тбілісі, і у нас в Тбілісі є
один день і ще половина, можливо. Тобто день, щоб переночувати і трошки ознайомитися з містом. Також це Казахстан, Астана та Алмати. Ще я була в Тель-Авіві, Ізраїль, десь на півдня. В декількох аеропортах ми просто на ночівлю приїжджали, але не було можливості вийти, тому що треба було відпочити перед рейсом. Це, наприклад, Італія, Бергамо. А які країни вдалося побачити, трошки вийти? Недавно мені пощастило побувати в Парижі. У нас був нічний рейс, і ми не могли спати. Ми поїхали дивитися Париж нічний. Насправді для мене це дуже приємно і дуже приємні спогади. Я дуже рада, що там побувала. Тим більше по роботі. Ну, тобто не потрібно витрачатися на переліт, на готель. Так. Тільки на таксі і на екскурсовода, який нам все і показав. А користуючись ось цими бонусними знижками на квитки, чи вже встигла десь побувати в свою відпустку, наприклад? Так, можу сказати, що я вже використала такий шанс. Я тільки повернулася із відпустки, я побувала в Шрі-Ланці. Я просто бачу, що засмага така не українська. Так, океан дуже солоний, тому засмага добре береться. Тобі сподобалась країна? Так, мені дуже сподобалося в Шрі-Ланці, і я би дуже хотіла туди повернутися. І, можливо, це якраз і доводить про те, що працювати стюардесою – це добре. Тому що є, можливо, найдовший рейс? Найдовший? Який я літала, так? Так, з перельотом. Найдовший переліт був у мене близько 6,5 годин. Але це не найдовші перельоти в нашій авіакомпанії. Найдовші тривають близько 11 годин, але це в майбутньому. Тобто на такі, аби заслужити такий рейс на довгій, власне, відстані, потрібно ще попрацювати, тому що… Ні, треба просто ще повчитись. Ага. Тобто треба пройти спеціальне навчання. Тобто, якщо це далекомагістральна країна, то туди відправляють вже більш таких досвідчених бортпровідників, я правильно просто розумію? Це не обов'язково, ну, тобто, вони всі досвідчені, uh-huh. які літають, просто треба пройти навчання на інший літак, тому що uh-huh. На різних літаках, ну, є деякі відмінності. Не кожен може літати на всіх літаках. Якщо я правильно зрозуміла, якщо це якась далека країна і довгий переліт, то це якийсь великий літак. Так, зовсім більший інший літак, це Boeing 767, а я літаю на Боїнгах 737. Ще у нас є маленькі Embraer 190, на них також треба переучуватися. Ага. Вони літають потрібно купити навчання під кожен літак? Так, навчання під кожен літак окремо. Ну, тобто, це не повністю переучування, дещо доучування там певних команд, певних, можливо, функцій і аварійного обладнання. А як співпрацюєте із капітаном корабля, тобто із самолітчиками? Ну, власне, ми якраз є такою пов'язуючою ланкою між капітаном і пасажирами. Ми з ними співпрацюємо, ми спілкуємося через старшого бортпровідника, який є у нас на кожному рейсі. Він спілкується безпосередньо або ж по інтерфону. Це такий засіб зв'язку на літаку, схожий на телефон. Маріан, ми тобі щиро дякуємо за таку цікаву розмову. Ми тобі ще раз вітаємо з таким святом. Дякую. Днем авіації. До речі, ти теж можеш привітати своїх колег зараз, користуючись можливістю. Наш колега може бути на ось цю камеру, може здобути. Я бажаю нашим колегам, щоб пасажири у них завжди були добрими, здоровими, неконфліктними, приємними, і щоб рейси завжди були спокійними, і ми мали можливість відвідати якомога більше країн, і почувалися від цього щасливими. Вітаю ще раз всіх. Також не тільки бортпровідників, а всіх працівників авіації. Дякую тобі щиро за таку цікаву розмову.